Вітаю! Це Суспільне, програма «Тема дня Крим». В студії з вами ведуча Лариса Волошина. Федеральна служба безпеки Росії заявляє про затримання в окупованому Криму 5 людей. Про це йдеться в повідомленні на сайті окупаційної спецслужби. За версією російських силовиків, затримані готували терористичний акт, а саме вибух на одному з ринків в окупованому Симферополі, а також пропагували в мережі інтернет ідеологію тероризму та екстремізму. От така версія російських спецслужб. Імена затриманих не називаються, але вказуються на нібито їхні зв'язки з представниками, далі цитата, радикальних українських формувань, що воюють на сході України. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рифат Чубаров вже назвав такі дії ФСБ в Криму провокацією російських спецслужб, які можуть бути часткою підготовки військових дій Росії проти України. В етері, в коментарі нашому телеканалу він зауважив, що в нього немає на сьогодні інформації, що серед затриманих є особи, є представники кримсько-татарського народу. Тож до чого країна-окупант готується в окупованому Криму і чи варто починати говорити на міжнародній арені про підвищення рівня військової загрози? Про все це ми поговоримо сьогодні з нашими гостями. З нами на зв'язку Андрей Пьянковский, российский политолог и публицист. Здравствуйте, Андрей Андреевич. Добрый вечер. На ваш взгляд, можно ли говорить о том, что вот это задержание в Крыму – это такой своеобразный глявец, то есть провокация? Нет, это не глявец, это, к сожалению, стандартное бесконечное количество раз повторяемая практика. Это захват заложников, создание так называемого обменного фонда для бесконечных переговоров с Киевом или бесконечного шантажа Киева судьбой заложников, заставляя Киев идти на какие-то политические уступки ради обмена пленных и, собственно, выдачи обратно заложников. Это продолжается уже несколько лет и стало таким постоянным фактором российской агрессии. Ну вот Борис Бабин, бывший постоянный представитель президента Украины в Автономной Республике Крым, написал в своем фейсбуке, что что создается картинка, которой оккупантам не хватало для того, чтобы продемонстрировать так называемую агрессию врага с юга, то есть Украины. Далее цитата. «Всем понятно, как делаются такие провокации и зачем они делаются именно сейчас. Следует реагировать, и времени на раскачку уже нет. Для Херсонщины горячее лето начинается по общеизвестным лекалам агрессора», считает Борис Бабин. Андрей Андреевич, вот на ваш взгляд, вот это мнение украинского политика о том, что необходимо немедленно реагировать, имеется в виду Киеву. А какой должна быть реакция, на ваш взгляд? Вот надо реагировать постоянно, разоблачать перед международным сообществом, перед теми же Францией и Германией, которые пытаются чему-то поучать Украину в нормандском формате, разоблачать вот тактику врага и агрессора. Это тактика бесконечные обстрелы на линии соприкосновения на Донбассе и похищение заложников в Крыму. И вот есть такой представитель, так называемого ОРДО, некто Родион, так его называют в этих безумных шоу Соловьева. Так этот Родион как-то в угаре проболтался. Если вы не пойдете на наши требования по Донбассу, ну, в частности, тогда речь шла, помните,
Ермак подписал предательский протокол о создании консультативного совета такой какой-то верхней палаты совместной РДОК. И вот если вы не пойдете на консультативный совет, вы никогда не добьетесь прекращения огня на Донбассе. То есть он проболтался, что перестрелки организовывает Россия, и это есть средство давления, политического давления на Украину. Так же вот, как и те бесконечные аресты в Крыму. Должна более жесткая дипломатическая позиция. Кстати, мне кажется, вот в последние буквально недели такая жесткость появляется, наконец, у официального Киева после длительного перерыва. Я имею в виду заявление, которое делает Разумков и Кулеба на дипломатическом уровне. Но, с другой стороны, мы прекрасно знаем, что таким фактическим дипломатическим царем, отвечающим за всю внешнюю политику, является Ермак, который, я это совершенно уверен и официально, который раз повторяю на украинских каналах, это агент ФСБ с оперативной кличкой Козырь. Андрей Андреевич, вот вчерашняя буквально информация вместо консультативного совета, о котором было договорено с участием Андрея Ермака и Дмитрия Козака, вчера были направлены в украинскую группу, в тристоронней контактной группе в Минске, туда были направлены несколько представителей переселенцев. Среди них очень известные в Украине люди. Это такие журналисты, например, как Денис Казанский. Это очень патриотичный человек, который неоднократно заявлял свою позицию неприятия оккупации, сепарации и коллаборации, то есть он в этом смысле однозначный. Сергей Гармаш, то же самое, украинский журналист, с очень патриотичной позицией. На ваш взгляд, что это означает? Извините. Украина обыграла Россию, то есть вместо консультативной рады с какими-то сепаратистами или коллаборантами из оккупированных территорий ввела патриотичных переселенцев. Это обыгрывание России или это как что-то другое? Это обыгрывание патриотическими людьми в руководстве Украины, в частности, вице-премьером и министром, которого я назвал, обыгрывание предателя Украины Ермака, который задумал эту консультативную раду совершенно другой цели. И это уже, кстати, вчера вечером вызвало очень резкую реакцию вот этих всех Родионов и Спиридонов, которые беснуются в программе у Соловьева. И как раз же тот же Родион там хвастался, что он называл этих людей членами консультативного совета и как бы пытался проталкивать вот эту идею консультативного совета. Что, мол, пора с другой стороны тоже подтягивать кого-то, я так правильно понимаю? Да, там прозвучало вчера на российском телевидении в Москве масса патриотически настроенных крупных политических украинских деятелей, почему вы нам не пригласите? То есть Янукович и Азаров, надо понимать. Азарова, а может быть и из Ростова подтянуть Януковича. Да, впрочем, ближайших сотрудников Януковича и Азарова полно сейчас в Украине. Они заполняют 90% украинского телевидения и занимают важные административные посты. Вот как раз такой когнитивный диссонанс в украинском руководстве. С одной стороны, вот та позитивная тенденция, о которой я говорю, а с другой стороны, кадровая политика, она совершенно такая промосковская и прокапитулянская. Начиная с этой прокурорши Венедиктовой. Вот вы упомянули Херсон, это ключевая приграничная область. А там же недавно губернатором был назначен такой закоренелый регионал. Так что очень трудно судить, как будет развиваться события. Но, по крайней мере, вот эта сдача позиций, такая капитулянская, она закончилась на этом консультативном совете. Вот максимум, что Ермаку удалось протащить, тогда вот эта декларация о консультативном совете, она как-то консолидировала
сопротивления этой капитуляции, которое оказывает и общественное движение «Рух не капитуляции», и парламентские фракции в Раде, и «Голос», и «Европейская солидарность». И, кстати, и даже в «Слуге народа», ну, которая всегда была такой сборной солянкой, там нашлась какая-то такая патриотическая составляющая. То есть вместе они могут создать такое ядро сопротивления и внутри Рады. Ну, вот позицию президента Владимира Зеленского относительно оккупации Крыма, он озвучил ее в беседе с журналистом «Украинской правды». Он сказал, что Россия вернет Крым в состав Украины и назвал причину возвращения. Давайте послушаем, а потом я хочу, чтобы вы это прокомментировали. Да. Соромно буде російському народу через декілька років про те, що вийшло. На жаль, саме так. Без повернення Криму не буде єднання і можливості нормально, відверто, дружньо спілкуватись між українським і російським народом, майбутнім поколінням. Вот Владимир Зеленский абсолютно искренне считает, что причина возвращения – это то, что российскому народу станет стыдно. На ваш взгляд, насколько, я понимаю, Андрей Андреевич, да, насколько это возможно? Ну, понимаете, чувство российского народа в значительной степени определяется тем, что ему рассказывается по телевидению. Вот в 91-92 годах, вы меня слышите? Да, конечно. Да. Русскому народу было соромно и за пакт Молотова-Риббентропа, и за подавление народного патриотического движения в Венгрии, в Чехословакии. Потом стали внушать другие идеи. Но распад Путинской империи, он неизбежен. И тогда, когда народ начнет переосмысливать случившееся, тогда и будут решены проблемы и Киева, и Донбасса. Мне очень понравилось последнее заявление Зеленского. Я думаю, он лишается тех иллюзий постепенно, с которыми он пришел к власти, что нужно просто перестать стрелять и договориться с Путиным. Вот среди украинских экспертов бытует мысль о том, что Россия может пойти на эскалацию на юге Украины, что, возможно, попытка из-за засухи в Крыму начать вторжение в Херсонскую область. Это вот Андреас Умланд, эксперт Украинского института будущего, он пишет об этом, о том, что явный выход для России – завоевание Северо-Крымского канала до Днепра. Это означало бы большую войну, говорит Андреас Умланд. Андрей Андреевич, насколько возможно, что Россия решится на подобные вещи? Потому что вот буквально сейчас в Нидерландах, в Амстердаме идет суд по MH17, и из 4 обвиняемых 3 российских граждан, а 2 из них имеют непосредственное отношение к оккупации Крыма. Насколько Россия может позволить себе, когда идут такие серьезные судебные процессы, начать вторжение на материк? Это ведь невозможно выдать за волеизъявление народа Херсона. Ну, кроме воды страдающим жителям Крыма есть и другой казус белли, который Москва сейчас продвигает. Это каждый день, это тоже приходится слушать на тех же шоу. Я, чтобы быть в курсе и отвечать на эти вопросы, вынужден наблюдать этих сумасшедших. Но там сейчас очень настойчиво продвигается тезис о восстановлении территориальной целостности ОРДО. То есть расширение их до пределов областей Луганской и Донецкой, Украинской Советской Социалистической Республики. Так что поводов Москва может найти сколько угодно. На все суды она
может не оглядываться, уже совершено столько военных преступлений. А вот что удерживать может Москву от эскалации военной на Украине, это очень твердая позиция военно-политического истеблишмента Соединенных Штатов. Вот я здесь нахожусь в Вашингтоне, и вот Какой я будет могу... эта позиция? Давайте вместо меня ответит секретарь Совета Безопасности Соединенных Штатов Роберт О'Брайен. Он 19 апреля позвонил Патрушеву и в беспрецедентно жесткой форме предупредил его, что любая попытка военной эскалации в Украине и Белоруссии, он упомянул еще Белоруссию, на Белоруссию тоже имеют виды в Кремле, будет встречена, разумеется, не военными акциями. Украина не является членом НАТО, поэтому военной помощи участвовать в боевых действиях Соединенные Штаты не будут. Но он перечислил вполне конкретные, совершенно убийственные для Москвы меры, как нефтяное эмбарго, отключение от СВИФТа и арест вот этих токсичных активов российской элиты в Вашингтоне. Это около $1 триллиона. Это произвело, по сведениям моих источников в Москве, это произвело серьезное впечатление на российскую верхушку, ну, кроме одного человека, Путина Владимира Владимировича, который до последнего своего дыхания во власти он будет стремиться к разрушению Украины. Весь вопрос, позволят ли это ему сделать его ближайшие соратники. Вот сейчас интересная ситуация складывается в Соединенных Штатах. Вы знаете, что эти беспорядки массовые. И в Москве вот такое, на мой взгляд, ошибочное мнение, но оно господствует, что на предупреждение Брайана можно как бы не оглядываться, что сейчас Соединенным Штатам будет ни до чего другого, кроме своих собственных проблем. Это, во-первых. А во-вторых, что вот этими беспорядками воспользуется Трамп, усилит свои позиции под лозунгом «закон и порядок». И Трамп – это, собственно, единственный козырь. Если козырь Москвы в Киеве – это Ермак, то козырь Москвы в Вашингтоне – это Трамп. Трамп противостоит всему военно-политическому истеблишменту, включая тех же министров Помпео и Эспера, которые стоят вот за тем предупреждением Брайана. Но вот эта точка зрения в Москве сейчас осуществлена, она может толкнуть Москву на какую-то авантюру, но она, я объясню вам, почему она ошибочна. Вот буквально на прошлой неделе, 3-4 июня, произошли сенсационные, беспрецедентные события в Вашингтоне, которые как-то здесь вот все понимают, эксперты, а вот я убеждаюсь с каждым своим разговором, что ни в России, ни в Украине, вообще за пределами Соединенных Штатов не осмыслили. 3 числа министр обороны Соединенных Штатов Эспер созвал пресс-конференцию и сказал, что он решительно не согласен с намерением Трампа использовать армию внутри страны, и что он считает, что вот президент Трамп вчера дал незаконное распоряжение разогнать мирную демонстрацию вокруг Белого дома. То есть я правильно понимаю, вы говорите о том, что вот этот Deep State начал действовать? Начал действовать и беспрецедентно. Вот я 50 лет слежу за американской политической сценой, это беспрецедентно. Единственный раз в истории Америки, вот во время Корейской войны, МакАртур выступил против Трумэна, так тот его в течение получаса снял. И даже, я понимаю, если бы у нас вдруг Сергей Шойгу заявил, что не согласен с путинскими планами эскалации в Украине, да еще с разгоном демонстрации в Москве, где бы был этот Шойгу через полчаса. Спасибо. Вот прошла неделя, Понятно. Эспер еще не снял. То есть военные по существу Deep State овладела ситуацией. Спасибо, Андрей Андреевич. С нами был Андрей Пианковский, российский политолог и публицист. А мы готовы поговорить с Александром Гольцем, российским военным экспертом и журналистом. Здравствуйте, Александр Матвеевич.
Александр Матвеевич. Алло. Да-да-да, добрый Да-да. вечер. Скажите, пожалуйста. Здравствуйте. Вот в Украине сейчас очень серьезное беспокойство вызывает ситуация с возможное обострение военной ситуации, военного конфликта на юге. То есть боятся о том, что российская армия может двинуться за Днепровской водой. Насколько это возможно, на ваш взгляд? Ну, мне кажется, что это чистая теория, никак не подкрепленная какими-то фактами. Фактически единственное источником подобных рассуждений является то, что в Крыму плохо с водой, Украина не хочет давать воду Крыму. И из этого авторы делают вывод, что Россия может предпринять военную операцию. Признаться, начиная с 2014 года я зарекся прогнозировать, что может или что не может сделать Россия, политика которой, будем говорить откровенны, довольно авантюристична. Но все-таки для проведения военной операции нужна какая-то подготовка. Я имею в виду не военно-техническую подготовку, а идеологическую. То есть, надо создавать определенное, как это было накануне аннексии Крыма, надо создавать определенную обстановку в головах граждан, надо доказывать им, что другого выхода, как напасть на соседнее государство, нет, и так далее, и так далее. Ничего этого мы не наблюдаем совершенно. Более того, ясно, что Россия строит свою политику на стремлении с помощью разного рода манипуляций, дипломатии выйти из режима санкций. Понятное дело, что такая операция, она точно уж положила бы конец всем надеждам хоть в будущем выйти из санкций. Поэтому, мне кажется, если называть вещи своими именами, это досужие разговоры, за которыми ничего нет. Если мы говорим о том, что необходима некая идеологическая, предварительная идеологическая обработка, тем более украинского населения, которое, в общем-то... Нет, я имел в виду российское население. Понятно. Все-таки страну надо готовить к войне. Сегодняшнее сообщение из Крыма о том, что задержаны 5 людей, по сообщениям, один из них 20-летний житель Севастополя, о том, что они готовили взрыв на одном из рынков Симферополя. И там очень интересный момент, что как раз говорят о том, что они связаны с некими формированиями военными, то есть речь идет все-таки об украинской армии, которая воюет на востоке Украины. Вот так это сказано в сообщении ФСБ. Вот это может быть попыткой создания... Нет, это на казус Белли это точно не тянет. Это, Россия упорно доказывает, что Украина там пытается осуществлять террористические акты, но опять-таки, все-таки мы говорим о вещах, которые, никак не сопоставимы по масштабу, на мой взгляд. Спасибо, Олександр Матвійович. З нами на зв'язку був Олександр Гольц, російський військовий експерт і журналіст. А ми готові поговорити з Ігорем Козієм, військовим експертом Інституту євроатлантичного співробітництва. Вітаю вас, пане Ігорю. Добрий вечір. Добрий вечір. От питання, яке ми обговорюємо сьогодні, воно здавалося б військового характеру, тому що про військову загрозу, про військову атаку, на яку може наважитися Російська Федерація, говорять американські експерти, зокрема президент американського фонду Джеймстаун Глен Говард під час онлайн-конференції, яку організовував Американський центр аналізу європейської політики, і це передає «Голос Америки». Він сказав про те, що Російська Федерація
заявив, що посушливе літо в Криму може спонукати росіян перейти до активних дій в Херсонській області, щоб отримати контроль над Північно-Кримським каналом. Але російський експерт Олександр Гольц, він заперечує, він зауважує про те, що Росія зацікавлена в тому, щоб з неї були зняті санкції. Вона не наважиться на таку зухвалу військову операцію. На ваш погляд, що відбувається, чи дійсно загроза, чи є загроза російського воєнного вторгнення? Ну, це ми повинні правильно розглядати це питання, тому що не забувайте, що у виступі цього експерта і засновника, одного із фундаторів Джеймстаун, є і інші фрази, які пов'язані з воєнно-економічною складовою. Це в першу чергу не витрачати гроші на будівництво кораблів великої тонажності, бойових кораблів, витратити гроші на фактично американські катери, бойові катери, які були б дуже корисно. І ціна 3 рази менше, і користь було більше. Тому тут треба це в зв'язки розглядати. Якщо ми візьмемо, знаєте, дві ці складові, воєнно-економічну і воєнно-політичну, я би просто-напросто спокійно би розглянув ті речі, саме виходячи з тих загроз, які сьогодні найбільш реальні. Чи готовий сьогодні Путін йти на відкриту агресію і зайвий раз показати, що він є фактично тою людиною, яка в світовому суспільстві все більше і більше має образ диктатора, агресора і інші, будемо казати, негативні явища, які пов'язані з Російською Федерацією? Скоріше за все, ні. Але разом з тим ми повинні чітко собі усвідомити, що є інша загроза. Крим відготувався не один рік. І якщо до історії, то ми згадаємо, коли за часів 2-3 президентства ці наші політичні інтереси в Криму вже були здані. Донбас готувався не один рік. І якщо ми знову подивимось на ту ситуацію, як його готувався, ким готувався, і той перелік людей, які наближені до цього питання були, то ми з вами знову побачимо цікавий перелік осіб. Тому я би, скоріш за все, знаєте, спробував розглянути і внутрішню економічну проблему. А внутрішня економічна проблема Миколаївської області – це ж дуже багато речей, в тому числі безробіття. І коли ми пробуємо об'єднати чи дати можливість нашим підприємствам запрацювати для того, щоб виконати певні оборонні замовлення, це непогано. Але чи ми можемо суспільству довіряти таким заявам? Чому? Тому що ми в першу чергу забуваємо про речі, які пов'язані з корупцією. Вона теж має місце. Тобто відсутність прозорості, воно породжує дуже багато різних думок і пліток в суспільстві. Тому тут треба бути дуже виваженим і дуже серйозним перед тим, як заявляти про готовність Росії взяти і фактично зробити ті дії, про які ми сьогодні обговорюємо, і чи готовність нашої влади навпаки допомогти регіону з точки зору, знаєте, економічного придушення сепаратизму. Не забувайте, що деякі заводи побудовані там мають власників з російськими коріннями також. Тому ці питання... Пане Ігорі, от до нашого ефіру доєднався Михайло Самось, заступник директора з міжнародних питань Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. І я хотіла би, щоб він теж прокоментував цю вашу думку про те, що економічна складова, особливо після пандемії, рівень безробіття, наявність російського бізнесу – це велика загроза для Сходу і Півдня України. Пане Михайло, що ви думаєте про таку думку? Ну, така загроза завжди є великою, тому що економічна безпека є одним з основних компонентів взагалі безпеки держави, безпеки нації. Тому, безумовно, будь-які аспекти, які можуть впливати на стан цієї економічної безпеки, є абсолютно важливими, особливо в стані війни, в якому ми знаходимося з Російською Федерацією. Саме через це, насправді, і
існували такі, начебто, міфи, що якраз от в умовах пандемії зараз Путін буде займатися своїми справами, буде там економіка Росії падає і таке інше, і тому є шанси того, що Росія на нас не буде звертати. У мене думка протилежна, що навпаки Путін буде діяти абсолютно протилежним чином, і якраз загроза для України, для півдня і сходу України знову ж таки зростає, тому що Путін буде намагатися вирішити за рахунок, можливо, якихось, і в тому числі військових дій, свої проблеми, внутрішні проблеми. Ну, от, є повідомлення, наприклад, Олексій Резніков, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, він сказав, запевнив, що Україна в разі російської воєнної агресії з території окупованого Криму, вона готова до відсічі, що українська армія є сильною і потужною. Але, до прикладу, журналіст Юрій Бутусов пише про те, що Україна має близько 1500 військових частин, які всі є неукомплектовані. Далі я цитую: навіть штаби оперативних командувань мають недокомплект до 50%, говорить Юрій Бутусов. Тут це питання готовності української армії в разі все ж таки, якщо Російська Федерація наважиться на відкритий військовий конфлікт вже на півдні України. Наскільки ця готовність в словах пана міністра, наскільки вона відповідає дійсності? Пане Михайло, це спочатку до вас, а потім я хотіла, щоб Ігор Козій теж це прокоментував. Насправді, сучасний військовий конфлікт буде відрізнятися від того, що ми бачили навіть у 2014 році. Я маю на увазі, що Росія буде діяти абсолютно іншим чином. І якраз характеристика того конфлікту чи тієї операції, яку буде проводити Росія проти України на півдні і сходу, тобто на південному стратегічному напрямку для Росії, вона буде фактично миттєвою. Це буде такий бліцкріг, який буде тривати, можливо, 1, 2, 3 доби максимум. І тому, в принципі, недокомплектування частин у всіх Збройних силах, вони не будуть впливати на те, як відреагує українська армія, флот, авіація і таке інше. Головне – це системність. Тобто, якщо українська армія зараз може себе представити або діяти як розвідувально-ударний комплекс, тобто миттєво визначати загрозу, миттєво визначати координати цілей, миттєво передавати команди, ухвалювати рішення і за кілька хвилин реагувати, тоді у нас є шанс протидіяти. Якщо ж ми будемо мислити такими поняттями Другої світової війни, холодної війни, коли місяць на відмобілізування і таке інше, тоді шанси у нас незначні у протистоянні. Тому головне завдання зараз – це бути готовими приймати рішення і реагувати на протязі кількох хвилин і годин. І це є головним завданням зараз для Генерального штабу, для командування Збройних сил, а також для командування видів Збройних сил, в тому числі військово-морських сил. Пане Ігорю, питання щодо готовності, щодо нових методів ведення війни. 9 червня на полігонах окупованого Кримського півострова було розпочато табірний збір розвідувальних підрозділів Чорноморського флоту Російської Федерації. Ця інформація міститься на сайті російського Міноборони. Вони говорять про те, що протягом місяця розвідники з різних з'єднань військових, вони будуть проходити заняття по десантурі, по бойових діях, про розвідувальну діяльності в незнайомій місцевості, по передислокації на різні полігони. Говориться про те, що буде відпрацьовуватися серед спеціальних задач, буде відпрацьовуватися засади, розвідувальні дозори, проведення розвідки боєм та різні способи ведення розвідки. Скажіть, будь ласка, оце, як це розцінювати? Це є підготовка Російської Федерації? Чи це звичайна вже стала для Кримського півострова воєнізація, коли всі ці навчання відбуваються чи не кожен місяць, і це не означає, що Росія готується до вторгнення. От як розцінювати розвідку боєм, яка зараз відбувається, до якої тренуються на Кримському півострові? Давайте так. От ми знову все покидали в одну кучу, треба спокійно розібратися. Перше, я теж мрію про те, щоб ми дуже швидко відповідали як єдиний розвідно-ударний комплекс. Але названо все, крім одної суттєвої інституції, яка фактично
дозволила б нам реально діяти в цьому. Це економіка України, оборонно-промисловий комплекс. В якому він стані, я думаю, пояснювати не треба, якщо ми його реформуємо і дуже терміново реформуємо. Це перше. Друге. Да, дійсно, в Російській Федерації є планові заходи. Вони є у нас. Ми кажемо, у нас неукомплектованість. Вибачте, а що ми взяли, що Російська Федерація укомплектованість? Ми кажемо, що, вибачте, Генеральний штаб наш 2014 року вже знаходиться в стані війни. І вже, я думаю, не одна ігра командна, штабна, військова, на жаль, на стратегічному рівні поки що я не чув про це з участю президента, проводилось. Тому різні сценарії можливі. Ясно, що Російська Федерація готова точно так же проводити, вибачте, різного роду операції. Не забувайте і повітряно-десанти, причому тактичний повітряний десант, це не десант на транспортних літаках. Тому спектр дуже великий. Пане Михайло, можливостей дуже багато, різного плану. Але у нас є те, чого немає в Російській Федерації. Це треба засвоїти. У нас є поки що зберігся високий моральний дух Збройних сил. Пане Михайло, я хочу вам переадресувати питання про можливі провокації, на які Російська Федерація може наважитися. От, до прикладу, сьогодні Федеральна служба ФСБ російське в окупованому Криму затримали 5 кримчан. Вони говорять про те, 5, ми не знаємо, яке громадянство цих людей, чи є вони українськими громадянами, чи вони є, чи це підставні особи, але тим не менш, 5 людей, 5 осіб, вони затримані. Говориться про те, що вони пов'язані з українськими підрозділами, які воюють на сході України. І от що цікаво, на тих відео, які опубліковували ФСБ, де вони показують, що було вилучено під час обшуку у людей, там є зброя, там, наприклад, є пістолет, на якому написано «макет». Ну, тобто, такі речі, і це просто потрапило в кадр. На ваш погляд, от те, що відбувається затримання в окупованому Криму, те, що буквально 30 травня було викрадено українського військового десантно-штурмової 95-ї бригади, пана Євгена Добринського, те, що за місяць до того був викрадений український прикордонник 27 травня це сталося, 27 квітня, пробачте, це сталося теж на межі з окупованим Кримом. От на ваш погляд, чи не є це все ж таки такою підготовкою до окупації або принаймні до диверсійної діяльності на території материку? Абсолютно. Я хотів би ще повернутися до попереднього запитання стосовно діяльності розвідувальних підрозділів. Дійсно, 1 червня розпочався новий навчальний рік в Збройних силах Російської Федерації. Це, в принципі, планові заходи, в яких будуть відпрацьовуватися по наростаючій, починаючи від відділення взвода, роти і так далі, потім в ланці батальйон, бригада. І завершиться це кульмінацією в серпні-вересні на стратегічних навчаннях «Кавказ-2020», які будуть проводитися якраз на напрямку Чорного моря і України. Це буде південний стратегічний напрямок, в якому будуть задіяні фактично всі Збройні сили Російської Федерації, будуть стягнуті сюди до 150 тисяч особового складу, кораблі Чорноморського флоту, Північного, Балтійського і таке інше. Тобто кульмінація буде у серпні-вересні. Ми пам'ятаємо, що так починалася війна в Грузії. Абсолютно. Тобто я хотів якраз сказати, що війська будуть готові, вони будуть виведені в райони застосування, і вони будуть готові до виконання або навчальних, або бойових завдань. Для них це буде, в принципі, 2 варіанти. І ми не знаємо, по якому варіанту вони будуть діяти. Так от, ті випадки, які ви називаєте, і викрадення українських військових, і прикордонників, і зараз арешт начебто українських шпигунів, розвідників і таке інше, це дійсно йде підготовка, відпрацювання заходів, в тому числі, я впевнений, що сили спеціальних операцій Російської Федерації вже діють на території України. І в Херсонській області, і далі, я думаю, що по всіх об'єктах, які є стратегічними з точки зору України, з точки зору, наприклад, в тому числі, наприклад, забезпечення водою через канал
Криму, там уже працюють російські сили спеціальних операцій, готові до застосування. Це я просто впевнений. І тому Україні, Збройним силам України, українським спецслужбам треба бути готовими, і не тільки готовими, а вже відпрацьовувати заходи з протидії, тому що зараз вже червень, до цих навчань залишилося небагато часу, тобто коли Збройні сили Росії будуть готові фактично вже до застосування. І це не просто випадковості, ці викрадення. Насправді, оце, наприклад, викрадення військовослужбовця 95-ї бригади, це було, я впевнений, спланована операція і сил спеціальних операцій Російської Федерації. Пане Ігорі, в нас хвилина буквально. Чи не хотіли б ви прокоментувати оці події, як викрадення військових, викрадення прикордонників? Чи не є це сигналом для тривоги? Ви знаєте, це завжди є, було і буде сигналом до тривоги. Але ще раз кажу, час для лякання, він вже давним-давно пройшов. Но є більш серйозні проблеми, які на сьогоднішній день, без яких просто Російська Федерація не наважиться навіть на короткочасні дії. І вони якраз знаходяться в площині створення саме підґрунтя, сепаратистського підґрунтя, саме на площині гібридної війни, тобто насаджування, дезорганізації роботи судової, виконавчої або іноді і законодавчої гілки влади. От в цьому безладі якраз президент і повинен розібратися з нашими спеціальними силами, спеціальними структурами. Дякую. Без цього просто нічого у нас не буде. Дякую, панове. Ну що ж, з нами був Михайло Самось, заступник директора з міжнародних питань Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, а також Ігор Казій, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва, які розповіли нам про те, що зовнішня безпека ззовні залежить від позиції політики всередині. Ну що ж, давайте подякуємо нашим гостям. Я дякую вам, що ви були з нами і були з нами в цьому ефірі. І закликаю вас до того, щоб підписуватися на нашу сторіночку у Фейсбуці, залишати свої коментарі, говорити про ті теми, про які ви хотіли би почути, поговорити, долучатися до створення нашої програми. З вами була Лариса Волошина. На все добре.